Блінкен розкритикував Китай за позицію підтримки російської оборонно-промислової бази. Державний секретар США Ентоні Блінкен розкритикував сьогодні знову Китай за постачання товарів подвійного призначення оборонній промисловості Росії. Він наголосив, що це допомагає країні-агресору вести війну проти України. Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Саудівській Аравії, Блінкен наголосив, що китайці не можуть мати і те, і інше, прагнучи до припинення конфлікту і поліпшення відносин між Китаєм і Європою, та водночас поставляючи Росії товари, які є, цитую, найбільшим викликом європейській безпеці з часів закінчення холодної війни. Як каже Блінкен, ми взаємодіяли з Китаєм з самого початку російської агресії проти України і закликали Піднебесну не надавати Росії зброю, яка б підживлювала агресію, зауважив держсекретар Сполучених Штатів. Він зазначив, що хоч Китай безпосередньо і не постачає Росії зброю, ракети чи боєприпаси, як це робить, наприклад, Іран та Північна Корея, але Китай надає неоціненну підтримку російській оборонно-промисловій базі, яка допомагає Москві справлятися із величезним тиском, що чинить санкції та експортний контроль, а також інші заходи. Блінкен наголосив на тому, що Росія за останній рік була спроможна виготовляти військову техніку та боєприпаси швидше, ніж будь-коли в своїй сучасній історії. Ну і, власне, риторичним запитанням задається держсекретар Сполучених Штатів, як Росія могла це зробити. А якраз тому, що отримує масові поставки верстатів, мікроелектроніки, оптики, в основному з Китаю, каже Блінкен. І додає, зараз це товари подвійного призначення, але на Заході дуже чітко знають, куди йде так багато із них. І це створює дві проблеми, пояснив держсекретар США. Він наголосив, що саме це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України і також дозволяє країні-агресору відновити оборонно-промислову базу, яка, ймовірно, буде повернута проти країн Європи після того, як Україна може, власне, закінчити свою війну. Отже, як каже Блінкен, в той самий час, коли Китай шукає кращі відносини з країнами Європи, він також підживлює найбільший виклик європейській безпеці із часів закінчення холодної війни. Ну і нагадаю, що Китай з перших днів війни в Україні не засудив російську агресію прямо і утримався від введення проти країни-агресорки санкцій. Натомість Пекін збільшив свою співпрацю із Росією і скористався ситуацією, коли для Москви були закриті західні ринки збуту товарів. Втіх, прямих поставок все одно не відбувається, на цей крок Китай не пішов. Але варто зауважити, що держсекретар США, зокрема Ентоні Блінкен, вже неодноразово виказував стурбованість з приводу постачань Китаєм для Росії товарів для її оборонно-промислової бази. Даної думки дотримуються і в Європейському Союзі. Нагадаю, що віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс заявляв, що Китай постачає Росії товари подвійного призначення для виробництва безпосередньо зброї, і такі поставки в майбутньому можуть ще більше зрости. Зокрема, і через дане питання держсекретар Сполучених Штатів напередодні відправився з візитом до Китаю. Відбувалося це на минулому тижні. Ну і тут, напевно, головною інтригою залишається, а як же ж може після цього змінитися політика Китаю і чи зміниться? У Сполучених Штатах уже неодноразово погрожували санкціями проти Пекіна у випадку посилення торгівлі із Росією. Ну, але разом з тим під час уже візиту Ентоні Блінкена ряд ЗМІ написали про те, що Сполучені Штати поки утримуються від таких економічних обмежень, сподіваючись, що все-таки дипломатія спрацює. І фактично результат усіх цих домовленостей ми побачимо уже під час проведення саміту миру у Швейцарії. Напевно, головною інтригою залишається, чи буде там присутній Китай, чи побачимо ми, бодай, якесь представництво з Пекіна, чи все-таки Китай тут більше пристане
на сторону Росії. Принаймні, як повідомляла наша розвідка, ці дані, зокрема в публічному просторі, озвучував і президент України Володимир Зеленський, що Росія зараз по максимуму працює над тим, аби зірвати проведення саміту миру у Швейцарії. І так само важлива ціль для Російської Федерації якраз не допустити там присутність Китаю, що очевидно підвищило би ранг і статус цього заходу, цього саміту. Будемо стежити, як би там не було.